До нашої студії вже завітав Ростислав Ломтів, заступник командира 36-ї бригади морської піхоти по роботі з особовим складом. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Розкажете нам, яка подія відбудеться, щоб наші миколаївці знайомилися і змогли розпланувати свій час і, безумовно, завтра зранку завітати. У нас відбудеться урочиста подія. Вона пов'язана із поверненням військовослужбовців 36-ї бригади до пункту постійної дислокації після виконання завдань зі стримування збройної агресії Російської Федерації в зоні проведення операції об'єднаних сил. Це буде урочиста хода і вшанування безпосередньо військовослужбовців вже представниками міста, області і керівництва Міністерства оборони. Перш ніж ми детально будемо розібратися, де у котрій, скільки часу там перебували бійці, яка кількість їх повернеться? Більш детально про це, будь ласка. Бійці перебували з різними термінами близько 9 місяців. До Миколаївщини вже повернулося майже 1000 військовослужбовців. Така інформація, я думаю, буде достатньо щодо анонсування. Заход відбудеться, урочиста хода почнеться в 11-й годині 24-го числа, а заходи з вшанування – о 12-й. А де саме? Орієнтуємося на меморіал героям-мальчанцям, а там, хто знає, а патріоти мають знати, там є знов створений меморіал, присвячений героям проведення антитерористичної операції, і називається він «Струни пам'яті». В принципі, таке місце, яке вже стало відомо небайдужим громадянам нашого міста. Так, я думаю, так і є. Що люди точно знають, я думаю, точно завітають. Чи, можливо, якась необхідна допомога у влаштуванні цієї ходи від миколаївців? Можливо, хтось ще може взяти участь у ній? Безпосередньо участь може прийняти будь-який громадян нашого міста. Допомогу нам всю надали. Дякуємо і мерії міста, і області. Взагалі, волонтерському руху, як завжди, пересічним громадянам міста. Тобто, об 11 буде початок, потім продовження о 12, скільки ще по часу займе? Десь до 13 години, так? Приблизно так. Буде відбуватися захід. Що буде далі? Тобто, яку от після урочистості, можливо, ви будете проводити якусь роботу, якісь бесіди з тими військовими, які повернуться до безпосередньо. От розкажіть більш детально про це. Вас цікавить військовий аспект проведення заходів з військовослужбовцями. Так, дійсно, з військовослужбовцями будуть проведені певні заходи з їх реабілітації, реадаптації до умов цивільного, нормального, мирного життя. Військовослужбовці частково будуть у відпустку, будуть займатися обслуговуванням техніки, розквартируванням, вирішити соціальні побутові проблеми, які накопичились протягом цього часу. Тобто ще багато роботи, так буде так, потім, робота тільки починається. Завтра об 11, так все правильно. Так, долучайтесь, приходьте, я думаю, варто вшанувати тих, хто захищає нашу країну, так? Дякую вам. Так, я нагадую, що до нашої студії завітав Ростислав Ломтів, заступник командира 36-ї бригади морської піхоти по роботі з особовим складом. Дякуємо вам, що завітали, проанонсували. Так, долучайтеся, урочиста хода відбудеться завтра, вже 24 жовтня. Я думаю, що вам будуть раді, і ви теж будете раді привітати, зустріти на Миколаївщині тих, хто нас захищає. Це пропускати не можна. Не можна. Дякуємо вам.